Волонтери Тернопільщини отримали понад 14 тонн допомоги від української діаспори зі США. Серед надісланого – рентген-апарати, інвалідні візки, інкубатори для новонароджених діток, електричні хірургічні ліжка, одяг, література державницького спрямування, гуманітарний вантаж буде розвезений по всій Україні, в тому числі в зону АТО. Гуманітарний вантаж на суму понад 100 тисяч доларів надійшов від злученого українсько-американського допомогового комітету, в якому об'єдналися вихідці з України. Із цією організацією вже тривалий час співпрацюють логістичний центр допомоги бійцям АТО і всеукраїнська мережа «Вільні люди». Волонтери зібрали інформацію про актуальні потреби соціальних організацій та установ і надіслали злученому українському американському допомоговому комітету. Запити збиралися протягом певного часу, коли Зудак опрацював ці всі запити, потім він сформував оцей груз, так, це є десь 14,5 тонн сьогодні, то вони відправили цей морський контейнер сюди в Україну. Цей гуманітарний вантаж по Україні розвозитимуть волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО і всеукраїнської мережі «Вільні люди». Значна частина допомоги призначена для госпіталів, лікарень, сиротинців. Також є пакунки, які адресовані постраждалим в зоні АТО. Ця допомога, яка прийшла від злученого українсько-американського допомогового комітету, вона фактично направлена на всю територію України відповідно до тих заявок, які надсилали різні установи і організації. От, і фактично українці в діаспорі зібрали цю всю допомогу, вони її відправили паромом. Все прибуло в Гданськ порт, потім переїхало сюди. Я особисто займався якраз оформленням документації на митниці. Окремо навіть хочеться подякувати нашим митникам, які дуже швидко, відносно швидко, але наскільки вони це змогли, саме оформили товар, тому що вони самі зізнавалися, що в них такого великого гуманітарного вантажу давно не було, бо вони переважно в Одесу такі речі прибувають. Злучений українсько-американський допомоговий комітет також планує реалізувати програму підтримки родин українських бійців. Одна з програм, яка буде зараз запускатися, це фінансова допомога дітям бійців АТО. Це буде невеличка фінансова допомога, яка буде розвезена по цих сім'ях. І вона буде такою довготривалою, так, не на один рік. Далі ми зараз попередньо мали перемовини з Зудаком на рахунок оздоровлення дітей цього літа. Зараз ми цей проект прописуємо, погоджуємо і надіємося, що найближчим часом він все-таки запрацює і буде ця така відпочинкова річ зроблена для цих дітей, ну, батьки яких були в зоні АТО. Зазначимо, що злучений українсько-американський допомоговий комітет заснував Конгрес українців Америки ще в 1944 році з метою надання матеріальної допомоги українцям в Україні та діаспорі. Комітет надає допомогу із коштів, які жертвують українці, котрі проживають у США.